спішить до нас. Прикрашає моя линки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять усі. Вогники яскраво сяють. Ну що, показуй, показуй, ти що? Що Святий Миколай подарував? О, це кіт чи що? Єнот. О, цукерки. О, нічого собі, скільки Святий Миколай подарунків. Це для братика. Клас. Ну, як тобі подарунки? Подобається? Так? Нічого собі. Оце так. Клас. Дуже, дуже супер. Ну, цукерки всім даю, я вірю, на чесність. У вас там дома? Ні. Так, ну що, хто що вибрав? Що це таке? Ага. Так, хто ще? Що тут вибираємо? Що вибираємо? Яку іграшку обрав? Що подобається? Ага. А що це таке? Покажи, покажи, що це таке. Що в тебе за подарунки від Святого Миколая? Покажи. Так, це хто? Собака. Що ще? Що ще? Питання, от це от є я. Дабл-даб. Що ще? Розмальовки. Що ще? А листівки? А це ж, а, я не знаю. Це, ага, набір, щоб листівки, да? Клас. Тобі подобаються подарунки? Тобі дякую. Так, печиво всім дала? Неправильно, баба Яга, мені неправильно, ми повинні збирати, а не роздавати. Святий Миколай, Галочка, жінчину не знаю, дякуємо вам. Бо я хотіла заховати від вас. А ви любите цукерки чи може ні? Ти не любиш цукерки? Любиш. Ну дивись. І тобі. Святий Миколай. Він до нас прийти. Святий Миколай. Подарунки прийти. Дякую всім небайдужим українцям, що долучилися до акції «Кошик мрій». Всі зібрані подарунки будуть передані діткам прикордонних територій.